Блаженна глибінь над нами в мережі вілегких хмарин. Їм усміхається барвистими полями моя земля, заквітчена цим літом золотим. Кому ще, як не нам її любити? Ми народилися в ній і в ній живем. Вона для нас найкраща в світі. Ми марим нею в сні і повсякдень. На хвилю зупиніться, промінь, схід. Спитаємо сонця долі на чужинах. Кружалом посміхнеться небозвід. Бо доля тут, бо доля Україна. О Боже єдиний, збуди Україну, верни в душі щирість, гостинність, тепло. Хай пісня у кожного серця полине, збиваючи руси ранкові селом. Нехай повертає до хати сусіда, поверне додому заблудлих синів. Хай мудрість воскресне ще з прадіда діда, щоб далі народ у безвір'ї не скинів. Дай, Боже, нам долю, дай миру та щастя. Хай жито зросте на травневій рілі, осяй нас любов'ю і витри, як батько, калинові сльози моєї землі.